одразу після того, як почнуться наші вже ну, ті анонсовані контрнаступальні дії, хоча правильніше казати наступальні дії, бо це вже не контрнаступ, це наступ. Тоді я думаю, що росіяни будуть не до Бахмута, і їм треба буде тримати десь оборону в тому місці, де ми будемо завдавати наші удари, і ну, вже суспільство російське, громадяни потрошечку готуються до інформації про те, що Бахмут може бути нашими військами звільнений. Це з слів Пригожина, що він, Бахмут, не має такого великого військового значення, що це звичайний районний центр, і не треба тут щось таке казати, дуже великі перемоги, дуже великі поразки. Тобто йде така підготовка, медійна підготовка до того, що їм доведеться відійти з Бахмута. Тому, скоріше за все, так і буде, тому що в зруйнованому місті тримати оборону важко. Важче, ніж в звичайно урбанізованій місцевості, бо на руїнах там не побудуєш особливих вогневих точ позицій. Ну і все, що пов'язане з тим, що як ну в розвірному місті, простіше кажучи, важко тримати оборону. І ми це відчули наші війська на собі, коли вони почали обстрілювати, масово обстрілювати ракетами це ну, артилерію, ракетами, плануючими бомбами. Тому нам довелося відійти на захід і там вже закріпитися і тримати оборону настільки, скільки ми могли це робити. Ну, це палка, як то кажуть, має два кінця. І коли ми будемо робити наші наступальні дії, то їм так само вагнерівцям чи регулярним частинам російської армії буде важко тримати оборону в Бахмуті, ну, в зруйнованому Бахмуті, який вони зруйнували. Ну, я не думаю, що нам знадобиться там 10 місяців для того, щоб це місто звільнити. Думаю, все буде набагато швидше.